Вітаємо усіх, хто нас дивиться. В ефірі передача «Податки очима студентів» і ми її ведучі Фурман Аліна та Івасюк Віталій. Дивіться сьогоднішньої нашої передачі слова американського психотерапевта Луїзи Хей. Навіть сплачувати податки можна з любов'ю. Думайте, що ви вносите плату за прожиття в країні. Поговоримо про новації у сфері декларування доходів громадян. Міністерство доходів і зборів оприлюднило масштабну концепцію декларування доходів громадян. На даний момент громадяни України вільні від цієї концепції. Звітувати про доходи мусять лише державні службовці. Мета цієї концепції – вивести із тіні український бізнес та платоспроможних громадян. Загальний старт планують виконати у 2016 році. В більшості розвинутих країн світу податки на доходи фізичних осіб – головна стаття поступлень в державний і місцеві бюджети. В США вони забезпечують до 45% усіх зборів у федеральний бюджет. В країнах Європи доля податку на доходи фізичних осіб досягає 60%. В Україні ставки податків для громадян не менше американських – біля 37,6%. Але поступлення в держбюджет складає лише малу частку – у 2012 році 15% в зведеному бюджеті і 27,1% в місцевих бюджетах. За 11 місяців 2013 року податок на доходи фізичних осіб у зведеному бюджеті склав 16%. Обсяг тіньових зарплат в Україні досягає 150 мільярдів гривень. По даним Держстандарта, в Україні працюють близько 20 мільйонів людей. Однак внески до пенсійного фонду сплачують лише 14 мільйонів. Пенсійний фонд недоотримує приблизно 54 мільярди гривень щорічно. В Міністерстві доходів і зборів розраховують, що в Україні декларування значно підвищить доходи державного бюджету. І це дасть можливість знизити ставку єдиного соціального внеску вдвічі. Зараз 37,6% від зарплати. Згідно з планами Міністерства доходів декларувати доходи повинні будуть ті громадяни, чий заробіток перевищуватиме 120 мінімальних зарплат в рік. На початок 2014 року це 156 тисяч гривень в рік або 13 тисяч гривень в місяць. Або майно декларанта вартістю більше 1200 мінімальних зарплат, тобто більше 1,56 мільйонів гривень. Міністерстві доходів впевнені, що з такими критеріями під декларування підпаде 3 мільйони чоловік, біля 8% дорослих українців. За даними Інституту демографії і соціальних досліджень Національної академії наук України, лише 5% або 2,3 мільйонів чоловік мають офіційний дохід вище 5 мінімальних зарплат – 5880 гривень. Дохід в 13 тисяч гривень отримують ще менше українців. Обґрунтован чи ні вибір доходів в якості основного критерія в необхідності подачі декларації? На Заході таким є не стільки заробітня плата, стільки володіння нерухомістю, великі покупки та наявність утриманців. Необхідно співставити видатки і доходи, які декларуються. Наприклад, податкова служба Великої Британії створила спеціальну базу даних Connect, за допомогою якої в соціальних мережах, рекламних об'явах та ЗМІ відсліджують, приховують чи ні платники податків свої доходи. Без декларування службовцями не тільки своїх доходів, а й видатків не можна боротися з ухиленням у сфері оподаткування. А закінчити нашу передачу хочемо словами відомого французького просвітителя, правознавця та філософа Шарля Монтескьє. Ніщо не вимагає стільки мудрості і розуму, як визнання тієї частини, скільки у підданих забрати і скільки у підданих лишити. До нових зустрічей!